Транспорт для роботи поліцейських необхідний як повітря. Адже без машини швидко дістатися на місце правопорушення досить складно, особливо якщо це де-небудь в районі. Тепер же ситуація стане трохи легшою. 15 новеньких автомобілів знайшли своїх власників. Так, Національною поліцією України для органів поліції Одеської області було придбано 3 автомобілі Renault Sandero, 1 автомобіль Toyota Premium і 1 автомобіль Fiat Doblo. 3 мільйони було виділено Одеською міською радою в рамках програми «Безпечне місто». На ці гроші вдалося купити 18-місцевий мікроавтобус «Ford Transit» і 3 мікроавтобуси на 8 місць «Renault Traffic», один з них для спецрозділу «Корт». Ми робимо все можливе і будемо робити все можливе для того, щоб наше відділення національної поліції, патрульної поліції оснащені всім необхідним. Ви неодноразово проявляли героїзм, мужество при виконанні тих задач, які перед вами стояли. Неодноразово доказали, що ви способні вирішувати будь-які задачі, які вам поставлять, і забезпечувати общественний порядок в місті Одесі. Не залишилася Осторонь і область. В рамках програми «Безпечна Одещина» придбано 4 автомобілі Renault Sandero і ще 2 автомобілі Ford Transit на 8 і 18 місць. Крім цього, закупили 17 нагрудних відеокамер, 3 квадрокоптера Mavic, комп'ютерне обладнання та техніка спеціального призначення. Транспорт отримав підрозділ «Красних окон», Миколаївський район, Савранський та багато інших. Крім того, ми закінчили процес укомплектування чергових частин міста Одеса, які також отримали для слідчо-оперативних груп дійсно комфортний транспорт, яким вони можуть виконувати швидко свої завдання. У наступному році один із пріоритетних завдань, які ставлять в ГУНП Одеської області, це швидке реагування на заяви з боку громадян, які приходять на лінію 102.